події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Стурбовані і спантеличені у Євросоюзі вирішують, чи відповідати санкціями на агресію Росії у Азовському морі, які шанси. Заплати і мерзне. В Івано-Франківську люди змушені віддавати гроші за тепло, якого не отримують. Чому? Небезпечні готелі. Чому після проживання в шикарних апартаментах варто боятися за свої гроші? Бюджетна епопея на фінішній прямій. Закон про кошторис країни на 2019 рік підписав спікер Андрій Парубій. Тепер залишилося лише отримати підпис президента. Спікер парламенту нагадав, що документ було ухвалено до 1 грудня, а це гарантує фінансову підтримку міжнародних партнерів. Та, схоже, з ухваленням кошторису в Раді завершилися головні партійні протистояння. Сьогодні під куполом депутатів не густо, та й порядок денний не заохочує обранців ходити на роботу. Подробиці в сюжеті. Середа, і за традицією сесійна зала порожня. Я думаю, що там немає 200 депутатів. Спікер вкотре влаштовує прошухан головам фракцій. Звертаюсь до всіх голів фракцій. Такого не може бути, що під час засідання Верховної Ради України немає народних депутатів. Та даремно. Всіх не зібрати. Верховна Рада цього скликання потихеньку вмирає і переходить у виборчий режим. І до слова про вибори. Як невідкладний, у Раді зареєстрований президентський законопроект, який має забезпечити проведення найближчих виборів в ОТГ в областях, де діє воєнний стан. Якщо воєнний стан дозволяє проводити вибори, то вибори будуть проведені. І президентський законопроект саме про це і говорить. Та у цьому питанні думки розділились. Як ці вибори провести, нардепи не розуміють. Для виборів 23 грудня, які мали відбутися в 10 регіонах, воно вже нічого не змінює. Виборчий процес перерваний. Були зірвані строки по реєстрації кандидатів. Були зірвані процесуальні строки, які передбачають стосовно створення комісій. Що можна робити? Можна призначати тільки нові вибори. Уже після того, як воєнний стан на цих територіях буде припинено, і наші міста, українські села повернуться до нормального, звичайного життя. Та навіть якщо і призначити ці вибори, організувати їх проблематично. Ми сьогодні бачимо на прикладах, наприклад, по Сумській області, де губернатори скасовують навіть фестивалі хорів. То, перепрошую, а як тоді будуть в режимі воєнного стану реалізовуватись право людей зібратися в певному місці і послухати того чи іншого кандидата? Це маніпуляція, тому що мітинг, да, це одне, а зустрічі політичні – це зовсім інше. Тому не треба тут перекручувати факти, можна спокійно займатися агітацією. І це ще до розгляду законопроекту не дійшло. Поки суперечки тільки в кулуарах. У сесійній залі партійні баталії будуть завтра. Це стосується і іншого документу про розірвання дружби з Російською Федерацією. Це символ. Президенту також потрібно це для того, щоб показати його надзвичайну діяльність в боротьбі з Росією. Хай буде. Договір про дружбу з Російською Федерацією. Він був введений в дію 1.04.99 року. Якщо на 10 років, кожен десятиріччя, якщо одна із сторон бажає його припинити, вона надіслає письмового листа про припинення дії договору, і він вважається припиненим. Так само МЗС України, згідно статті 40 цього договору, 21 вересня цього року надіслав листа за півроку до завершення цього договору. По закону він вже вважається припиненим. І тому додаткові дії прийняття чергового закону, вони, окрім піар-акції, піар-кампанії, нічого не мають спільного з реальним станом речей. Ну а поки в кулуарах дискутували, в залі знайшли людей для голосування. А на розгляді єдиний законопроект, який надає Куяльницькому лиману статус курорту державного значення. Законопроектом пропонується оголосити природну територію Куяльницького лиману Одеської області курортом державного значення та затвердити округи і зони санітарної, гірничо-санітарної охорони курорту Куяльник. За своїми лікувальними властивостями Куяльницький лиман є унікальним і нічим не гірше, ніж Мертве море. Проблем навколо Куяльницького лиману дуже і дуже багато. Це і проблеми річки Куяльник, яка варварськи використовується, її басейн варварськи використовується нелегальними кар'єрами. Це і використання земель,
Це є ситуація з будівлями санаторію «Куяльник», який належить «Укрпрофоздоровниці». Там дуже-дуже складна ситуація. 231 голос «за». Як кажуть нардепи, реалізація нового закону стимулюватиме збереження та розвиток курортних територій. А це, в свою чергу, забезпечить збільшення потоку туристів до Одеської області. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Вадим Рибун, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». А в Кабміні сьогодні обговорювали плани на наступний рік. Це реформа децентралізації і соціальні виплати для людей з інвалідністю. Яких змін чекати з січня 2019-го? Про це в сюжеті Лариси Зубенко. З нового року в Україні стартує наступний етап децентралізації. За прогнозами Володимира Гройсмана, процес триватиме 600 днів. На територіальні громади чекають законодавчі зміни. Зокрема, розподілять повноваження органів місцевої влади. Ми змінили бюджетну систему в країні повністю докорінно. І місцеві бюджети отримали додаткові фінансові ресурси. Почали з'являтися об'єднані територіальні громади. Ми маємо зараз вийти на новий етап реформи децентралізації, щоб в 2020 році всі необхідні рішення були ухвалені. І ми отримали всю територію України, яка буде формуватись з відповідних самодостатніх спроможних громад. І це можливо. В планах уряду не лише надати більше повноважень місцевій владі, а й забезпечити розвиток демократії в регіонах. Тож з 2019 року на законодавчому рівні планують закріпити проведення місцевих референдумів та розширити повноваження територіальних громад. Ми маємо до 2020 року провести вибори вже на новій основі місцеві. Ми маємо закріпити розподіл повноважень різних рівнів влади вже остаточно. Ну і я вважаю, що ми можемо в лютому місяці вийти на одне фундаментальне рішення – це зміни до Конституції в частині децентралізації місцевого самоврядування. На засіданні уряду говорили і про рівень життя людей з інвалідністю. У планах профільного міністерства – індексувати соціальні виплати наступного року. Пріоритетом залишається інклюзивна освіта. В Україні вже створено 477 центрів, які визначають індивідуальну програму для дітей з інвалідністю. В наступному році прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, підвищується на 9,4% і становитиме з грудня наступного року 1638 гривень на місяць. З 1 січня 2019 року запроваджується новий вид соціальної допомоги для осіб, які доглядають за дітьми хворими на тяжкі захворювання. За один навчальний рік у нас зросла кількість цих дітей на 61%. Зараз їх вже є майже 12 тисяч. Ми тренуємо людей, психологів, тих, які будуть працювати з цими дітьми. Та освітянам ще є над чим працювати. Безперешкодний доступ для дітей з особливими потребами забезпечено лише у 2/3 українських навчальних закладів. Лариса Зубенко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Посли країн Євросоюзу ухвалили рішення про санкції проти 9 осіб, які відповідають за організацію виборів на непідконтрольних Україні територіях Донбасу. Затвердити перелік мають міністри закордонних справ ЄС наступного тижня. Що ж до санкцій у відповідь на російську агресію в Азовському морі, то це питання в Брюсселі поки що не узгодили. Олена Абрамович розкаже більше деталей. У порядку денному сьогоднішньої зустрічі очільників МЗС країн НАТО українського питання немає. Проте тема досі актуальна. Верховний представник ЄС з питань безпеки Федеріка Могеріні перед початком засідання заявила. Завтра зустрічатиметься з очільниками МЗС Росії та України. І ще раз наголосила, ЄС на боці Києва. Ми надзвичайно стурбовані розвитком подій в Азовському морі, і не тільки через напад на українців. Активність у морі суттєво сповільнилася. Це стосується і кораблів, які ходять під прапорами країн ЄС. Тобто ми відчуваємо вплив на нашу економіку. Це окрім безпекової ситуації. Чи готовий ЄС відповісти Росії санкціями, Могеріні не уточнила. Це питання, за її словами, досі є дискусійним. Як ви знаєте, для нових санкцій в ЄС потрібні дві речі. Міцна правова основа, і вона базується на інформації, якою обмінюються всі країни, організації, і єдність цих країн. Дискусії тривають, тому поки я не буду це коментувати. До відповіді ЄС та НАТО напередодні закликав міністр закордонних справ України Павло Клімкін. В Альянсі провели засідання у форматі Україна-Грузія-НАТО. Угорщина цього разу не заперечувала. Проте розраховувати на швидке відновлення засідань комісії Україна-НАТО не варто, заявив очільник угорського МЗС. І попередив, Будапешт блокуватиме їх проведення, доки, цитую, Україна не припинить систематичні порушення прав угорської громади.
Поки українці не змінять своєї політики щодо національних меншин, Угорщина не змінить рішення щодо ветування засідань комісії Україна-НАТО. Будапешт, нагадаю, чекає від Києва змін до закону про освіту, яким українська стає обов'язковою у школах, де навчаються представники нацменшин. Дискусії з цього питання ведуться уже понад рік. І хоча напередодні Павло Клімкін запевнив, що стосунки двох країн перебувають на висхідній траєкторії, його угорський колега, схоже, не змінив свою думку. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Запровадити нові санкції проти Росії через агресію на Азові закликав західний світ Петро Порошенко. В інтерв'ю агенції Bloomberg президент також запропонував збільшити присутність НАТО в Азовському та Чорному морях і подякував світовим лідерам за підтримку, яку вони вже надали Україні. На його думку, новий пакет санкцій допоможе нашій країні захистити суверенітет і територіальну цілісність. У справі Януковича судді вже почали радитися, який вирок ухвалити. Перед тим президент-утікач так і не вийшов на відеозв'язок, аби виголосити останнє слово. Як пояснили адвокати, йому зле через травму спини. Вони просили зачекати, доки Янукович одужає, але колегія вирішила, що справа і так затягнулася. Нагадаю, екс-президента звинувачують у державній зраді, сприянні незаконній зміні кордонів України та веденні війни. Передбачалася його участь в судовому засіданні шляхом відеоконференц-зв'язку. Враховуючи, що медичні довідки, надані суду, не містять даних про те, що Віктор Федорович Янукович не може виступати в суді, зокрема, в довідках не зазначено, що у нього травмована голова або травмовані органи мовлення, враховуючи ці обставини, суд не вбачає підстав для подальших перерв у даному судовому засіданні. На передовій поранено українського військового. Бойовики стріляли сьогодні 8 разів, використовували майже весь арсенал зброї – від важких мінометів до керованих ракет. Напруженою залишається ситуація на околицях окупованого Донецька. На позиціях там побував Руслан Смещук. Машина маневрує поміж вирв та підбитої армійської вантажівки. Дорога прострілюється, то швидкість – запорука безпеки. Підбита була дура в минулому році, водовозка, по-моєму. А от зліва відкрита місцевість, там вже ворожі позиції. Наша знімальна група заїжджає на позицію шахта «Бутівка». Насправді ж це вентиляційно-технологічний ствол шахти «Засядька». Під землею він простягається аж до самого Донецька. Нині шахтове обладнання розбите, ходи та лави затоплені. Війна точиться на поверхні. От оттуда навісиком людять. Акуратно сквозь. Хлопці вже як могли, засипали ці льод. Зараз тут щодня тумани і дощі, земля вкрита шаром криги. Не найкращі умови для бойових дій. Окупанти, немов користуючись поганою погодою, міняють контингент на своїх опорниках. З тієї сторони два ешелона. Позавчора і сьогодні утром. Робота тепловоза, робота тяжкої техніки. Прогрев. Не в плані, що стріляють. Прогрев. Видимость плоха, як з нашої сторони, так і з їхньої. До ворожих позицій настільки близько, що чутно супротивника. Армійці навіть розрізняють їхні голоси. Точніше, не чують знайомих. Даже голоса помінялися людей, які стояли на позиції. Ми слышим їхні розговори, ссори, там, п'яний от этот бред їхній. Так що це дуже близько, і ми прекрасно розумієш, що не ті люди вже підходять. Услід за лайкою починається чергова стрілянина. Не скажу, що у них там особа тактика якась. А так, ну, починають прострілювати, ми починаємо прострілювати. Потім можуть працювати з міномета. Це як, воно завжди неожиданно. Бійці вже знають, що атаки бойовиків стануть ще зухвалішими, коли окупанти після ротації обживуться на позиціях. Руслан Сміщук, Дмитро Раскольніков та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер».
Адвокати Олександра Єфремова заявляють про жорстоке поводження з їхнім підзахисним. За словами юристів, усі клопотання про медичну допомогу Єфремову просто ігнорують. Напередодні на засіданні Старобільського суду Луганської області йому стало зле, але суддя заборонив госпіталізацію попри рекомендації лікарів. Тож конвой витягнув його з карети швидкої. Адвокат Олена Рюшенко показала фото ушкоджені рук від кайданків, які, за її словами, підтверджують факт грубого поводження правоохоронців з Єфремовим. За словами юристів, це можна прирівняти до тортур. Ми чітко розуміємо, що ненадання належної медичної допомоги в умовах тримання під вартою, в умовах СІЗО, це однозначно є порушенням статті 3 Конвенції з прав людини. І Європейський суд з прав людини це трактує як катування. І це добре відомо абсолютно нашим суддям, прокурорам, це стала практика. Сьогодні Міжнародний день волонтера. В Черкасах громадські активісти одні з перших у 2014-му почали допомагати армії та бійцям на Донбасі, а також тим, хто потім повернувся з передової. Навіть у святковий день вони працюють, не покладаючи рук, більше розкаже Станіслав Кухарчук. Ось так у маленькому кабінеті, заставленому мішками з ганчір'ям, волонтерки чаклують над сітками. З приходом зими отримали замовлення від військових на маскування під колір брудного снігу. Кажуть, у хід іде все – від звичайних сорочок до штор. От тюлеві відходи нам привозять, це з мастерських. А от це от рубашки, місцеві населення, от футболки, от пальто, плащ місцеві. От. І ми це все режемо. Доки одні нарізають, інші вплітають стрічки в сітку. За 4 роки волонтерства Галина Ханько може робити це навіть із заплющеними очима. До того ж, зі світлом у центрі проблема. Його відрізали понад рік тому. Працювати доводиться із діодними світильниками, що живляться від автомобільного акумулятора. Ми втомлюємося, по 4-5 годин тут стоїмо, плетемо. Вже такий, знаєте, вік щось, і тиск, і все. Коли я? Ну, треба допомагати, ми стараємося хлопцям допомогти. Майже за 5 років війни черкаські волонтери ані на день не припиняли роботи. Спочатку збирали харчі, одяг, гроші на тепловізори та приціли. Зараз військові потребують маскувальних сіток та спецобладнання, розповідає координатор групи. Заявок на маскування чимало, а от рук катастрофічно не вистачає. Серед волонтерів залишилися найстійкіші. Віддавати всього себе 4-5 років безперервно неможливо. Люди вигорають, вони втомлюються, вони відходять в звичайне життя. За день у волонтерів виходить зробити по одній маскувальній сітці. Плетуть навіть у своє свято. Перерву роблять тільки для нагородження. Невтомних павучків президент представив до відзнаки за гуманітарну участь в АТО. Спасибо большое. Вітаємо. Нагороди волонтерам вручають ті, для кого вони працюють. Кіборг Алі щиро дякує цим тендітним жінкам за їхню допомогу. Коли ви приїжджали волонтери, ти зрозумів, що ті дії, які ти робиш, вони наповнені змістом, і ти дійсно захищаєш народ. Отримавши нагороди, жінки знову беруться до роботи. Військові замовили понад 100 зимових маскувальних сіток, і виготовити їх треба якнайшвидше. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Скасувати медичну реформу вимагають у Комітеті з питань соцполітики. Представники комітету не задоволені змінами, які запроваджує МОЗ. Стверджують, що вони спрямовані на знищення системи охорони здоров'я. На позачерговому засіданні нардепи підписали проєкт постанови про відставку виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Тепер документ мають розглянути в парламенті. Будемо звертатися до Кабінету міністрів України з вимогою все-таки відставки міністра Супрун, звертатися до президента України, аби він взяв під особистий контроль на цю ситуацію. Військовий стан треба вводити в системі охорони здоров'я. Ось де треба захищати серце, здоров'я наших дітей, наших пенсіонерів і людей праці. Ось де критична ситуація. Ось на яких кордонах сьогодні найбільша загроза суверенітету нашої держави. Срочне вмешательство парламенту, принуждення правительства, тому що відправити в відставку його міністра здравоохранення Супрун, для того, щоб пересмотрети сьогодні реформу здравоохранення. Ми вважаємо сьогодні, це система уничтоження системи здравоохранення.
В Україні провалена програма соціального розвитку та державного медичного страхування. В цьому впевнена народний депутат Ольга Богомолець. Аби повернути українцям усі права, гарантовані Конституцією, політик балотуватиметься в президенти. За її словами, для розбудови країни насамперед необхідно провести перепис населення та встановити справедливі податки для бізнесу. Загальнообов'язкове державне медичне страхування, яке має дати порятунок взагалі українській нації, прописано в коаліційній угоді, в нашій Конституції, закони лежать в парламенті. Люди не мають шансів на виживання, люди не мають шансів на справедливість. Саме тому я прийняла рішення про те, що я висуваюся на вибори президента України для того, щоб стати для людей гарантом справедливості. Не тільки гарантом Конституції, а гарантом справедливості, якої сьогодні в державі немає. У лідерах серед кандидатів у президенти залишається Юлія Тимошенко. За даними дослідницького центру «Б'юрі Україна», якби вибори відбулись найближчої неділі, за лідера партії «Батьківщина» свої голоси б віддали 11,6% респондентів. З різницею в 0,1% на другому місці засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Також у трійці лідерів Петро Порошенко. Перевагу йому віддали б 9,3% опитуваних. Об'єднавчий собор українських православних церков відбудеться у Святій Софії в Києві 15 грудня. Про це оголосив президент Петро Порошенко. Після собору обраний на ньому предстоятель церкви поїде у Стамбул на богослужіння із Вселенським патріархом та привезе Томос в Україну. Вселенський патріарх та Синод відкинули претензії Російської православної церкви на Україну як нібито канонічну територію Російської Православної Церкви. Друге, вони прийняли і підтвердили рішення надати автокефалію, тобто незалежність Православній Церкві України. І по-третє, вони підготували томос. Окружний адмінсуд Києва заборонив розголошувати персональні дані споживачів газу, а таких у нашій країні 13 мільйонів. Заволодіти ними вже давно хочуть у «Нафтогазі». Навіщо компанія-монополісту ця база даних та як на це реагують пересічні українці, дізнавалися наші кореспонденти. Кому та для чого знадобилася так звана клієнтська база усіх споживачів газу в Україні? Про це вже давно мріють в «Нафтогазі». Мотиви теж доволі банальні. Це, по-перше, є монополізація ринку природного газу. Такі дії лобіювали в «Нафтогазі», прикриваючись переговорами з МВФ. Мовляв, ціни для населення мають бути європейськими. Таким чином НАК «Нафтогаз» намагається витіснити постачальників природного газу з ринку та завести своїх власних постачальників природного газу та отримати інформацію про споживачів для того, щоб сформувати власну базу споживачів. І диктувати свої ціни. Диктувати, так, відповідно, свої умови. Спроба отримати доступ до персональних даних українців для «Нафтогазу» не в новинку. Цього разу вирішили зайти через Мінфін. По суті, дана постанова, яка була прийнята Кабінетом міністрів, вона була направлена на монополізацію ринку природного газу, по-друге, на користь держави в особі НАК «Нафтогаз України». По-друге, вона порушила грубо, порушувала права громадян України, які є фактично споживачами природного газу, в частині розповсюдження їх персональних даних третім особам. Та суд не дозволив. Не дивно, адже тоді прізвище, ім'я, паспортні дані, вид нерухомості, реквізити договору на поставку газу, статистика по використанню, усі персональні дані споживачів газу в Україні, а таких 13 мільйонів, були б уже далеко не персональними. Ми опитали людей із Західної, Центральної та Східної України. Реакція досить очікувана. Наприклад, Київ. Не задоволений цим. Чому? Ну, не хотілося б мої дані, щоб хтось ними користувався. Я отрицательно. А чому? Ну, а зачем я буду пользоваться моїми даними? Іди знати, хто це візьме і к чому потім мені приложать мої дані. Я не хочу, я проти. Я проти того. Чому? Я не хочу. Я не хочу. Це вже «Нафтогаз» вже хоче зірвати за гроші, вже не знаю. Вже штани знімають з нас вже. Я не знаю, скільки може тягнути. Мільйонні премії собі, так? А з нас давай гроші цілий час. Нема краю без пределу, нема краю, я не знаю, що робити далі. А це Львів. Місцева жителька Уляна Феденяк про рішення «Нафтогазу» дізналася із преси. Я ставлюсь негативно у зв'язку з тим, що збір інформації кожними установами, які
майбутньому, можливо, захочуть таку саму інформацію про мої персональні дані. Є неприпустимим, оскільки я не впевнена про захист даної інформації, що вона не попаде з цієї установи, яка захоче, в інші треті руки. Опитали ми і харків'ян. Щойно чують про ймовірні новації, емоції не приховують. Я проти. Я не даю своє согласие і не дам. Зачем, щоб моїми даними пользувалися і передавали їх неізвісно куди і зачем, мені скривати нічого. І я можу сама свої дані, якщо я вважаю потрібним, дати. Кому надо? Я против. Это мои личные данные, как бы, и с моего только разрешения должно передаваться. Так что я не согласен. Я, допустим, как бы не знаю, в чем тут борьба состоит, но мне бы очень бы не хотелось, чтобы мои данные где-то фигурировали. То есть я хотел бы, чтобы это все оставалось конфиденциально на самом деле. Это будет правильно, я считаю. Чи намагатиметься «Нафтогаз» вкотре заволодіти персональними даними українців, можна лише здогадуватися. А що достеменно відомо, зараз компанія на 75% контролює видобуток газу та монопольно постачає блакитне паливо усім тепловикам. За словами експертів, доступ до даних споживачів ще більше посилить монополію «Нафтогазу» та призведе до масових відключень будинків від газопостачання. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». Вимушені канікули у Кропивницькому. Учнів однієї зі шкіл відправило додому через холоднечу в класах. Тепла немає від початку опалювального сезону. До морозів діти сиділи на уроках у верхньому одязі і грілися теплим чаєм. Нині це вже не рятує. Чи збираються комунальники хоч щось робити, дізнавалася Олена Бринза. Це спецшкола номер 1 у Кропивницькому. Сьогодні тут жодного учня. Напередодні через холоднечу в класах дітей відпустили на вимушені канікули. Ми знаходимося у класній кімнаті 4 класу, де навчаються діти. Зараз у нас тут на градусники 13 градусів, як ви бачите. Діток у нас зараз немає, не відповідає санітарним нормам. З початком опалювального сезону в класах тепліше не стало. Директор розповідає, не раз зверталась і до теплопостачальника, і в міську раду. Ми вирішили з батьками, коли вже ми в понеділок прийшли і подивилися на термометри, тому що щодня ми подаємо температуру в управління освіти до міського голови. Всі вони про це знають і прийняли з батьками разом рішення про те, що треба трошки припинити навчальні заняття. Тепло в школу постачає приватне підприємство. Управління компанії на діалог не йшло і на телефонні дзвінки не відповідало. Однак після розголосу історії сьогодні зранку таки з'явилася ремонтна бригада. Я так на чашку, мені сказали копати, я копав. У мерії про проблему знають, пояснюють, виною всьому застарі тепломережі. У нас існує зношеність інженерних мереж, досить така суттєва, як завжди, ну як по всій Україні. У випадку саме цього закладу проводилось при виявленні пориву, були проведені роботи по перепідключенню на іншу відку магістральних трубопроводів, тому був такий низький температурний режим. А зараз виконується саме безпосередньо на цій відці, на цьому відрізку теплових мереж, усувається порив. У школі ж вирішили, допоки температура в класах не відповідатиме нормі, дітей з канікул не повертатимуть. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Мерзнуть мешканці однієї з багатоповерхівок в Івано-Франківську. І до того ж платять за тепло, якого не отримують. І це на додачу до рахунків за електрику, адже грітися багатьом доводиться за допомогою електроприладів. Чому ніхто не хоче їм допомогти, розбиралася Жанна Дучак. Настоящий лід, попробуйте, які холодні батареї. Температура у квартирі пенсіонерки Марії Михайлівни вище 11 градусів не піднімається вже кілька тижнів. Щоб не замерзнути, навіть спати лягає одягнена. Дві бутилки кладу, тепла сорочка, футболка, хустка шерстяна і шерстяні носки. Це як я сплю. Одіяло, плед зверху. І все. Отак я накриваюся, так я сплю, бо просто інакше я не можу вам передати, як то холодно. Мерзнуть і решта мешканців п'ятиповерхівки. Живуть тут в основному пенсіонери. Лідія Більська рятується допомогою електроприладів. Увімкнені вони майже цілодобово. Люди скаржаться, попри холодні батареї, рахунки за опалення приходять справно. Жовтень місяць я заплатила 900 гривень за жовтень місяць, ще 236, що я ще винна. То вже на листопад я вже написала, що 1200 я маю заплатити.
За що? Проблеми з теплопостачанням у будинку вже не перший рік. Куди тільки не звертались, нарікають люди. Того року я прибувала туди-туди, та я ходила і писала, і при три контролі ще було. Перевіряли, яка в мене температура. Весь час була 17. Ніхто з того нічого не робив. А цей рік опять тої самої. Ну скільки можна терпіти? Скажіть мені, будь ласка. У компанії, яка постачає у будинок тепло, твердять, нічим зарадити не можуть. Мовляв, це не їхня проблема. Свої послуги надають справно. Причина ж в аварійних внутрішніх мережах, а відповідає за них управляюча компанія, на балансі якої перебуває будівля. Про те, що труби давно треба міняти, тут погоджуються. Ось тільки зробити це мають самі мешканці. Це вже проблема, вже років 4 є наявна, але жильці думають, що це має зробити хтось, а не вони. А відповідно до чинного законодавства, люди повинні самі організуватися, зібрати збори, прийняти рішення і звернутися до відповідного управителя, аби проведені були ці ремонтні роботи. Ціна такого капремонту – майже 500 000 гривень. Зібрати такі кошти мешканці навряд чи зможуть. Тому все, що їм залишається – сподіватися, що зима цього року буде не дуже холодна. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. До Почаївської лаври сьогодні навідалася комісія Міністерства культури. Прийшли перевіряти стан пам'яток архітектури. В цілому ревізію комісія залишилася задоволена. За словами священнослужителів, дослідили всі приміщення лаври. Щоправда, деяких предметів, які мають історичну цінність, фахівці знайти не змогли. По причинам, котрі незалежні від нас, від монастиря, а тому, що не були підготовлені самі представники державних структур, ми не могли подивитися всі предмети. Тепер вони будуть працювати в архівах, в музеї, щоб знайти паспорти на ці предмети з фотографіями, з описом, щоб ми могли розуміти, про що йде мова, що хочу дивитися. Священники в Рівному сьогодні прийшли на допит в СБУ. Повістки отримали 20 представників місцевих єпархій УПЦ. Чому їх викликали, кажуть, не знають. До слідчого заходили по четверо. Першу групу допитували близько 2 годин. Єпископ Пимен деталі не розкрив через заборону слідчих, але сказав, що спілкувалися з правоохоронцями як свідки у кримінальних провадженнях про державну зраду та розпалювання релігійної ворожнечі. Йдеться про нібито розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів. Я наразі не можу надати відомості щодо особливості досудового розслідування, оскільки в мене немає дозволу слідчого на оприлюднення відомостей. Наші священники завжди служили, служать і будуть служити Богові в першу чергу і своєму народу, тобто народові України. І те, що інкримінується нашим священникам, це можна назвати просто беззаконням. Інкримінують на основі брошур, які були видані централізовано. Вони ні від кого, ніхто нічого не ховав. І там було просто пояснення розколу. Не щось протидержавне, не щось, що може підривати підвалини державності. Бути чи не бути будівництво житлового комплексу на Осокорках вирішували в Київраді. Очолював засідання мер столиці Віталій Кличко. Яка доля чекає на сотні інвесторів? Усі подробиці в матеріалі. Акції протестів. Люди не довіряють цій владі, яка розхитує ситуацію. Вимушена зупинка будівництва та сотні схвильованих інвесторів. Мы как инвесторы очень переживаем. Почему? Потому что будет построены наши дома, они будут построены, непонятно. А иногда и рейдерские захоплення будмайданчиков. Будівництво житлового комплексу «Патріотика» на Озерах стало головною темою дискусій в Київраді. Активісти так званої громадської організації екопарку «Сокорки» вимагають зупинити роботи. Мовляв, на місці будинків нібито має бути екозаповідник. Зона, яка планується під забудову навколо озера Небреж, це є зелена зона загального користування, відповідно до містобудівного кадастру міста Києва. Тому ми просимо шукати компроміс виключно в частині прийняття того чи іншого проєкту рішення. За рішенням суду будівництво законне. Однак так званих активістів це не зупинило. Це пішло після судебного рішення, яке було 7 ноября, в якому було вказано, що стройка законна.
Но все равно активисты так званого экопарка делают все возможное, чтобы стройку остановить. Мы хотим, чтобы все-таки и с местной властью, и с законом мы дали понять местным активистам, что стройка законная. Розставити всі крапки над «і» та досягнути компромісу закликають у КМДА. Мер Києва Віталій Кличко вирішив влаштувати публічні обговорення конфлікту щодо будівництва комплексу. Будь-які конфліктні ситуації повинні вирішатись виключно за кулуарним дискусії, не протистояння. За словами забудовника, роботи йдуть на законних підставах. Є всі необхідні документи. По землі у нас боргів немає. Це ми готові доказати в суді, якщо к нам є претензії. У нас є документи, підтверджуючи, що у нас боргів немає. В 2014 году были получены містобудівні умови Главного управления архитектуры, где было четко написано, что это жилье, параметры и так далее и тому подобное. В прошлом году проект прошел экспертизу. Экспертизу прошел успешно, и в апреле этого года ми отримали дозвіл на строительство. В законності будівництва переконують і в КМДА. Дозвіл на будівництво. І всі документи були видані ще 2006 року. Компанія-забудовник пішла на зустріч активістам. Не раз пропонувала обговорити проблему разом. Втілюють в життя проект рекреації озера Небреж. Крім того, планують побудувати всю необхідну інфраструктуру. Ми, крім жилья, збираємося построїти 4 школи, 5 дитячих садів. Ми предполагаємо благоустроєну територію, значить, в межах прибережно-паркової зони озера Небреж 11 гектарів. А ще 4 паркові зони, 2 спортивних центри, 35 дитячих майданчиків та майже 10 кілометрів велосипедних доріжок. Мер Києва Віталій Кличко запропонував забудовнику публічно представити проект майбутніх змін. Це буде макет. Макет, який ми можемо подивитися. Макет, в якому ми можемо продискутувати плотність житла, присутність дитячих садків, шкіл, спортивних майданчиків, зелених зон, де ми будемо чітко бачити, в яких умовах живуть люди. Запропонований макет обговорять на наступному засіданні будівельної ради столиці. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер». І знову хакерський скандал. У США з'явилися подробиці крадіжки особистих даних гостей готелів «Меріот». Чи варто змінювати кредитки і документи, якщо ви недавно витратилися на розкішний відпочинок, розбирався Дмитро Анопченко. Компанія Marriott торік заробила 22 мільярди доларів. Ще пак, адже до цієї мережі входять 6,5 тисяч готелів у 127 країнах світу. А ціни на проживання, правду кажучи, захмарні. Наприклад, у Вашингтоні стартують від 400 доларів за одну тільки сьогоднішню ніч. Тут зупинялися і політики, і зірки, але зараз багато хто з гостей цих розкішних готелів в паніці. Адже до бази даних клієнтів дісталися хакери. Перші повідомлення не давали зрозуміти масштаб проблеми. Але зараз експерти визнають, в готельному бізнесі такого за всю історію ніколи не було. Адже хакери зараз отримали доступ до головного серверу і вкрали дані 500 мільйонів гостей з усього світу. І це не тільки перелік імен і прізвищ. Сама компанія зараз підтвердила, що відомості про 327 мільйонів відвідувачів. Включають імена, поштові та електронні адреси, номери телефонів, стать, дату народження, номери кредиток і усі паспортні дані. Тобто, якщо раніше все ж була надія, що витік має локальний характер, то тепер зрозуміло, це дійсно крадіжка століття. Адже ризикує кожен, хто колись жив у готелях цієї мережі по всьому світу. Тут у Сполучених Штатах найбільше побоювань, що хакери зараз почнуть відкривати нові кредитні картки і брати позики на ім'я тих, чиї особисті дані вони отримали. Номери кредитних карт гостей в базі даних готельної мережі Marriott були захищені спеціальним алгоритмом шифрування. Для того, щоб їх прочитати, потрібні 2 окремі ключі. Втім, сама компанія визнає, обидва ключі могли теж отримати хакери. Що цікаво, ця історія більше вдарить навіть не по американцях, а по жителях Європи і, зокрема, українцях. Адже у Сполучених Штатах клієнти не несуть відповідальності за несанкціоновані списання з їхніх карт. Дзвінок в банк, мовляв, покупка не моя, і її анулюють, а картку безкоштовно перевипускають. У нас же в такому випадку доведеться доводити, що ти нічого не замовляв. І тепер варто особливо уважно стежити за всіма операціями із вашими пластиковими картками. Marriott відкрила гарячу лінію і навіть заявила в пресі про готовність виплатити потерпілим вартість виготовлення нових паспортів. Але з огляду на масштаб проблеми, розгрібати її наслідки доведеться ще не один місяць, а то й рік. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Брекзит чи екзит? Лондон має право зупинити процес виходу з ЄС, не питаючи при цьому інші країни Союзу. Так вважає радник суду ЄС і рекомендує ухвалити відповідне рішення. Про можливі наслідки такого вердикту розкаже Тетяна Лагунова. Екзити з Брекзиту можливий, Велика Британія має право передумати і відмовитися від запланованого виходу з Євросоюзу. В односторонньому порядку, без згоди на це інших європейських країн. Це висновок генерального адвоката суду ЄС у Люксембурзі, який проаналізував законодавство з цього питання. Висновок Мануеля Санчеса Бордоне – не остаточне рішення, а рекомендація. Для суду ЄС, який зараз розглядає питання про можливість зупинки Лондоном процесу Брекзиту. Ці слухання проводять на прохання групи шотландських депутатів, які подали відповідний запит. Якщо країна повідомляє про намір вийти з ЄС, стаття 50 договору про Європейський Союз дозволяє їй в односторонньому порядку відкликати це повідомлення. Така можливість зберігається, допоки формально не укладено угоду про вихід. Ні Лондон, ні Брюссель заяву поки що не коментують. Влада Великої Британії взагалі була проти розгляду цього питання. Мовляв, давати задній хід ніхто не збирається. А спекуляції на тему відмови від Брекзиту лише посилюють позиції противників цього процесу. Не в захваті і Брюссель, там побоюються, що право відкликати рішення про вихід із блоку в односторонньому порядку розв'яже руки іншим країнам, і вони почнуть гратися у вихід. Наразі Лондон і Брюссель взяли паузу і чекають на остаточний вердикт суду, який може й не дослухатися до рекомендацій радника. Теоретично це можливо, на практиці буває дуже рідко. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Бути чи не бути Брекзиту визначається і британський парламент. Від рішення депутатів залежить, якими будуть умови розлучення і чи відбудеться воно взагалі. Про суперечки щодо цього розкаже Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Уся увага прикута до британського парламенту. Через півтора року після референдуму Брекзит наближається до розв'язки. Уже з кількості присутніх на засіданні зрозуміло, обговорюється надважливе питання. По суті, від цих людей залежить доля країни. У депутатів є 5 днів на обговорення всіх «за» і «проти». Про всі нюанси щодо майбутнього Британії після Брекзиту зможуть розпитати відповідних міністрів. А історичне голосування відбудеться наступного вівторка. Більшість депутатів не схвалює угоди між Лондоном і Брюсселем, тож парламент може заблокувати вихід з ЄС. Цього Тереза Мей намагається не допустити. Що подумають про стан нашої демократії, якщо найголовнішим голосуванням в історії знехтують лише тому, що більшості депутатів не подобається його результат? Ми пообіцяли виконати волю людей, і якщо ми зрадимо своєму слову, вони більше не довірятимуть нам. Втім, уже очевидно, необхідної більшості в парламенті Тереза Мей немає. Адже угода з розлучення не подобається ані прихильникам, ані противникам Брекзиту. Першою нищівною поразкою для Мей стало голосування з претензією до уряду про зневагу до парламенту. Це сталося вперше в історії Британії. Депутати обурилися, що їм не надали повного тексту генпрокурора з юридичними висновками щодо Брекзиту. Прокурор наполягав, мовляв, це не в інтересах суспільства і розкриє державні таємниці. Однак депутати таки змусили уряд опублікувати весь текст, і міністри скорилися. Це символічне рішення парламенту, яке продемонструвало його силу і, відповідно, слабкість Терези Мей. Тож прогнозувати, чим закінчиться Брекзит, наразі ніхто не береться. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Благодійність, про яку мало хто знає. Йдеться про безстрокову волонтерську акцію Києво-Печерської лаври. В її стінах уже тривалий час годують малозабезпечених громадян, з кільком допомогли сьогодні. Дивіться в нашому матеріалі. Зі світанку на цій кухні готують їжу. Лише 4 кухарі мають нагодувати кілька сотень людей. Утім, не за гроші, а в рамках благодійності. На такій маленькій кухні готується більше, ніж на 1000 людей. Ми готуємо все це в котлах. Вот. На робочу трапезу ми очень тоже много даємо. Кушають нас на робочій трапезі бездомні. Ті люди, які отримують маленьку зарплату, теж приходять, обідають і беруть з собою. Та здебільшого поїсти приходять літні люди. Кажуть, пенсії ледь вистачає на життя. Ой, там 1300 з копійками. Допомагають, ой, спасибо їм. Я часто тут буваю, так. Да.
Очень вкусно. Пожалуйста, смотрите, я можу набрати це домой. Києво-Печерська лавра вже кілька років годує нужденних. Та досі про це майже ніхто не знав. Ми кормимо 600 чоловік і більше. Іноді ще приїжджають і паломники завсюди, то навіть і більше. А коли ми праздники, то ми ще на вулиці кормимо. Продукти привозять з Воронкова. А от те саме, і творожок, тобто не молоко, і творожок, і навіть, ну, все привозять. Йдеться про угіддя в селі Воронків, що на Київщині, завдяки яким живе монастир. Звісно, готують тут не лише для знедолених, а й для священнослужителів. Проте ані за якістю, ані за порціями їжа не відрізняється. Готуємо тикву. Тикву подаємо з яблучним пюре і з ізюмом. Готують на кухні навіть студенти. Учуся в Житомирі, проходжу практику тут. Про благодійну програму знають лише ті, хто справді її потребує. Запрошують людей переважно священнослужителі. Ну, якщо не жаліти людей, то тоді це мертва душа. А якщо є співчуття, якщо... Я дуже багато бачу, що сюди приходять людей, які нуждаються. Багато хто з постійних відвідувачів теж допомагає церкві. Незначними, але корисними справами. Юлія Жешко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.